Парк Шевченка стає дружнім до дітей. У найбільшій відпочинковій зоні міста створюють нові атракції для малечі. Зокрема, тут завершують монтаж спортивно-розважальної зони з елементами скелелазіння. Розташували її на парковому пагорбі. Піднятися на гору можна буде сходами або за допомогою каната, а спуститися на металевій гірці. У підприємстві, яке опікується зеленою зоною, пояснюють, хотіли, щоб це місце було популярне серед дітей не лише взимку, але й інші пори року. Щоправда, атракціон буде розрахований для малечі від 7 років. Діти в нас насправді такої середньої там шкільного віку і трошечки старші, вони не мають чим себе зайняти в парку, тому що для них є або платні атракціони, які не зовсім всіх влаштовують. Ми стараємося знайти якусь альтернативу, щоб діти могли, крім баскетбольного майданчика, який у нас ніколи не буває порожнім, і дякувати Богу, він у нас постійно відкритий і немає ні актів вандалізму, ні нічого. Тому ми дуже цим тішимося, тому такі зони облаштовуємо. А от для найменших поблизу гірки встановили велику пісочницю. За словами посадовців, обидві відпочинкові зони будуть повністю безкоштовними. Щодо франківців, то їм такі зміни у парку до вподоби. Він був трошки молодший. Ми теж ходили в парк, не було чим зайнятися, можна так сказати. Зимою, правда, ходили сюди з'їжджати. Раді, що є щось, якісь перетілення, що щось роблять для дітей. От дитина вже має чим зайнятися, можна десь поїхати відпочити в парк. Я аж злепко приходжу сюди в парк, щоб діти собі тут віддихнули. Дуже приємно. А якщо вони це все дороблять, не знаю, який план вони мають тут. Ну, дуже файно. Нові атракції в парку облаштовують за кошти меценатів. Завершити монтаж спортивно-розважальної гірки тут повинні до кінця літа. Іларіон Іваненко, Віталій Савчук, телеканал 402.